Сучасний ринок пропонує різноманітну побутову піротехніку, яка стає прикрасою будь-якого свята. Напередодні новорічних свят для багатьох придбання піротехніки є особливо актуальним. Проте мало хто знає, що продаж піротехнічних засобів має певні обмеження. З огляду на це, фахівці ДСНС приділяють особливу увагу правилам використання піротехнічних виробів, зокрема питання вибору, застосування та діям після використання виробу. З точки зору продажі неповнолітнім, ми ні в коєму разі не продаємо без супроводу дорослих. Обов'язково або супровід дорослих, або просимо пред'явити посвідчення особи, яка досягла повнолітнього 18 років. Недотримання елементарних вимог безпеки при використанні піротехнічних виробів є причиною виникнення надзвичайних подій. Зокрема, пожеж під час святкування Нового року. Запуск петард, феєрверків, ракет забороняється проводити всередині приміщення, з балконів і поблизу житлових господарських будівель, новорічних ялинок тощо. В свою чергу фахівці надають поради з правильного використання піротехніки. Фітіль, як правило, знаходиться або збоку під захистом, або зверху, на верхній частині фейерверку. Для того, щоб запустити фейерверк, треба обов'язково його або облаштувати якимись цеглинами, або по можливості поставити в сніг, якщо він є. В ідеалі треба просто вкопати його в землю, щоб він не мав якихось бокових зміщень. По бажанню особи, яка буде взривати піротехнічний виріб, можна зірвати ось цю етикетку для того, щоб менше було супротив при виліті. Зриваємо захисний покрив, підпалюємо фітіль, і він повинен спрацювати десь в проміжках від 5 до 10 секунд. Обов'язково треба знаходитись не менше ніж 15 метрів від виробу по техніці безпеки. Також слід бути досить обережним, якщо той чи інший піротехнічний виріб не спрацював. Якщо піротехнічний засіб не спрацював, обов'язково треба дочекатися хоча б 5 хвилин, поки він остине повністю. Потім береться піротехнічний засіб, ставиться у відро з водою десь на сутки, для того, щоб він повністю весь промік, промок повністю, і потім він утилізується. Або приносить в магазин, ми йому людині обмінюємо чи відправляємо на фірму виготовлювача, який може його замінити на новий. Управління ДСНС в області закликає бути обережними та обачними. Дотримуйтесь правил безпеки під час користування піротехнічними виробами. І тоді ніщо не зіпсує вам свята.